Цьогоріч ми відзначаємо 70-ту річницю перемоги над фашистською Німеччиною. Переважна більшість українців знають про цю війну з підручників та книжок. Живих учасників і свідків тих подій стає все менше. Але щороку ми згадуємо їх подвиг. Анатолій Авксентійович Король під час війни був бойовим льотчиком. Літати вчився спочатку в Мелітопольському аероклубі, потім в Кашинській військовій школі, де навчався разом з сином генсека Василем Сталіним. Пізніше це знайомство зіграє ключову роль в житті запорізького аса. Червень 1941-го на той час молодший лейтенант Анатолій Король застав на заході Білорусі на військовому аеродромі в 30 кілометрах від державного кордону. Льотчик освоював тоді нову техніку – винищувач «Міг-3». За день до початку німецького вторгнення мали відбутись тренувальні навчання. Пілоти отримали наказ зняти та законсервувати всю зброю. Навчальних польотів того дня так і не було, а очі 4 ранку 22 червня все літовище було підняте по тривозі. Там 4:30 над аеродромом появился разведчик БСРФ-110. Ну, чувствуя своє превосходство, дав очередь із передніх і задніх пушек, а в это время взлетел командир звена Кокарев. Увидел этого храброго немца и за ним, тот текать. Он его догнал, оружие нету, он его таранил. В районе высокого завеса, в 10 километрах северный, там упал самолет этот. Подтверждено было немцами, какой-то разведчик и все тому подобное. Это был первый таран 22 июня. Попри героїзм наших льотчиків, втрати в перші дні війни були колосальні. Командування частин, в тому числі і тієї, де служив Анатолій Король, не наважувалось самостійно приймати рішення без наказів з центру, зв'язок з яким був перерваний вже в перші години німецького вторгнення. 4 нальота було бомбардувальників в составі від 16 до 20 самолітів. Без всякого сопротивлення с нашей стороны не было. Они, конечно, уничтожили всю материальную часть, вывели из строя аэродром, то есть сделали нас небоеспособными. Много людей погибло. Вот. И в том числе и я был накрыт от разрыва бомбы землей, а со мной бежало двоих, убило, а я остался жив. Такой щасливый был. З липня 41-го Анатолій Король в складі 6-го винищувального корпусу захищав Москву. Потім був перекинутий на Ленінградський фронт. Військовий льотчик згадує, воювати вчились безпосередньо під час бойових вильотів на власних помилках. Особливо складними були супроводи. Анатолій Аксентійович добре пам'ятає один з таких вильотів, коли супроводжував літак Мі-2, на якому летів Георгій Жуков. Підлітає к Ладожському озеру. Я заметил пару бессершмитов, и они меня увидели. Ну, увидели меня, я с ними вступил как бы в бой. Вот, сделал 3 или 4 там виража, боевые развороты и так далее. Они за мной, получилась ничья. За это время, конечно, едва ушел подальше туда, от места, где мы вели бой. То я потом схитрил, так немного вскочил в облака, выскочил на 300 метров. Нижняя кромка была над Ладогой. Взял курс на комендантский аэродром, прилетел туда. И мы провели на Левашовском аэродроме посадку. И потом узнали, что командующий округом, а фронтом, был Жуков. Ну, был он там или нет. Но, во всяком случае, в его воспоминаниях наше сопровождение вспоминается. Он был недоволен сопровождением. Но командующему виднее. Мы действовали как могли. И, главное, выполнили задачу. Всього на рахунку Анатолія Авксентійовича 127 супроводів. Особливо складно було здійснювати їх в першій половині війни, коли льотчики літали без радіозв'язку між собою. В разі виникнення повітряного бою це значно ускладнювало виконання завдання. Кожен бой, звісно, це тяжелий, вважається.
легких боев не бывает. Противник был очень хорошо подготовленный. Лучше, чем мы были подготовлены. Это потом уже мы освоились. А первый период войны было очень трудно, конечно. Мы имели потери, выигрывали за счет героизма и нахальства. Невзирая ни на что, шли в бой, да и все. Анатолій Король пам'ятає кожний свій бій. Він літав і як льотчик-винищувач, і як штурмовик. На рахунку запорізького аса 296 бойових вильотів та 8 збитих німецьких літаків. Тричі збивали і його. Під час одного з боїв у 1942 році Анатолій Авксентійович отримав важкі поранення. Після лікування в госпіталі спробував повернутись в небо, але це далось непросто. Льотчик не пройшов медкомісію. На щастя, допоміг колишній однокурсник Василь Стас. Василий меня знал, я встретился с ним, поехали мы на аэродром, он там полетал, позвонил начальнику комиссии, говорит, поезжай завтра, будешь ты готов. Я приехал к этому комиссию, председателю комиссии, он на меня полковник комиссии службы, а я старший лейтенант. Ну что это, он жаловался там. Говорю, так почему я нажаловался? Я считаю, что я могу. Если б не мог летать, я бы и вас не просил. Ну давай, а то там подписал мне годен, и так я летал до 62-го года. Годен без ограничений. Після війни Анатолій Авксентійович був командуючим авіаційного полку винищувачів, закінчив військово-повітряну академію. Був військовим радником на Кубі, потім служив на новій землі, звідки був звільнений у запас. Потому багато років працював у воєнруком школі. Сьогодні генералу авіації Анатолію Авксентійовичу Королю 93 роки. Ми пам'ятаємо його подвиг.